Бажаю здоров'я! З вами знову 333-й бронетранспортер і наше перше ранкове відео про дуже важку роботу. В прямому смислі. Рота, перше ранкове відео заряджай. Вогонь! Коли мені говорили, що я буду роботати головою, я думав зовсім про щось інше. Якось стидно тепер говорити, да, що після роботи голова трішечки болить. Наше друге ранкове відео про новорічні подарунки. Рота, друге ранкове відео заряджай. Вогонь! Коли ти хотів собі айфон, а батьки тобі знов той Android пхають. Наше третє ранкове відео, воно по-справжньому лякаюче. Рота, третє ранкове відео заряджай. Вогонь! Я так само на свою фотку в паспорті реагую. Це те саме відчуття, коли побачив себе в дзеркалі зранку. Рота, струнко! Це був завершальний відеоролик на сьогоднішній ранок. З вами в 333 раз були комедії відеоролики з інтернету і я, Руслан Бронетранспортеров. Вільно, розійдись!